Спеціальній загальноосвітній школі-інтернат номер 2 Миколаївської обласної ради навчається 153 дитини. 12 з них на індивідуальній формі навчання, 32 дитини були на канікулах і вони зараз не допущені до занять, вони знаходяться на дистанційній формі навчання. Вчителі забезпечують їх матеріалом навчальним, домашні завдання, спілкуються з ними по можливості дистанційно, щоб вони не захворіли. На сьогодні 10 дітей знаходяться, ті, що захворіли, знаходяться в лікарні. Решта навчаються, решта в нормальному режимі, в звичайному режимі навчаються в закладі. Проведено профілактичне щеплення, більше, я думаю, вам нададуть інформацію фахівці-медики. І проведено профілактичні роботи, забезпечено дотримання санітарно-гігієнічних норм, які зобов'язаний заклад забезпечити під час захворювання інфекційного. На стаціонарному лікуванні в Миколаївській обласній дитячій інфекційній лікарні перебуває 19 дітей. На сьогоднішній день це 19 хворих, 10 з яких це діти з школи-інтернату номер 2. Вперше ці діти з'явилися у нас 7 січня, поступив перший хворий з цього інтернату, потім потихеньку почали з'являтися інші хворі, контактні, які не вакциновані, і яких були прояви кору. На сьогоднішній день їх 10 лікується дітей з інтернату, школи-інтернату номер 2. Всі дітки обстежені, як того вимагають маршрути пацієнтів, лікуються за рахунок, безкоштовно лікуються за рахунок бюджету. Всім вони забезпечені рентгенологічним обстеженням, лабораторним, біохімічним обстеженням, консультацією вузькими фахівцями обласними і мають всі медикаменти, які потрібні для лікування цього захворювання. Вони є діти, які з ускладненнями, з пневмоніями, в середній стані середньої важкості, є діти важкі. Всі діти знаходяться в відділенні номер 3. Окрім них, там немає інших хворих. Лікарі говорять, окрім 4 дітей, у яких паралельно розвилась пневмонія, всі інші лікуватимуться ще тиждень. Хочу звернути увагу всіх батьків на потребу і необхідність вакцинації дітей від кору, навіть зараз, коли є підйом захворюваності на грип, тому що єдине, що може захистити вашу дитину від кору – це вакцинація. Сьогодні це вакцинація вже за останні 50 років спасла від кору 20 мільйонів життів у всьому світі. Тому це дуже важливо і сьогодні альтернативи її немає. Євгенія Голубова, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.